Привіт! Ви на каналі Бігус.Інфо, я Макс, і це рубрика «Йобла війни», створена для пошуку ідентифікації російських окупантів. Київська область потроху оговтується від жахіть березневої окупації. Міста і селища працюють над відновленням комунальних мереж. Сюди повільно і не завжди рівномірно, але повертаються торгові точки і сервіси. Разом з цим відкриваються все нові і нові подробиці злочинів російської армії, які вона чинила, перебуваючи тут. Масові вбивства, братні могили, катування. Буча була першою, але, на жаль, не єдиною. Офіс генерального прокурора вже оприлюднив дані перших 10 підозрюваних росокупантів у звірствах. Тут збирають додаткову інформацію, мешканці дають свідчення і впізнають вбивць. Рано чи пізно кожен окупант отримає своє покарання. Я в це вірю і я в цьому переконаний. Ба більше, усі перші підозри означають, що ідентифікація росіян, які прийшли сюди з війною, має практичний сенс. Тож ми повертаємося до Київської області, а точніше до невеличкого населеного пункту Дмитрівка, якому не пощастило знаходитися біля Житомирської траси. Це зараз тут все завалено іржавіючими скелетами розбитої російської техніки, а в перші ж тижні війни це місце було одним з найстрашніших в Україні. Окупанти заходили в тому числі і звідси, і тут же облаштовували позиції для подальшого наступу на Київ. Паралельно грабували, знищували і розстрілювали цивільні машини з людьми, які намагалися евакуюватися звідси. Так, ось ці кадри, вони саме з Житомирської траси. Як і ці документи. Їх знайшли в Дмитрівці і передали нам. Це список лічного состава ВЧ-212-50Б російських танкістів, які були тут. Про них і говоримо. Ми знайшли багато цікавого про цих створінь. Ну а в кінці традиційний бонус. Цього разу він вийшов ледь не крутішим за основний випуск, тож обов'язково додивіться. Погнали! Тож, танкова ВЧ-212-50Б дислокується в селищі Піщанка під Читой. Чита – це край російської географії, поруч з монгольським кордоном. Звідти до Дмитрівки майже 7 тисяч кілометрів. Хвилинка заповнення географічних лакун. Читу можна охарактеризувати буквально кількома світлинами. Танки, ну ясно, куди ж без них. Іконостас і мертві тварини в місцевій гордості – краєвєдческом музеї. Все, Росія в мініатюрі. Танки, ікони, смерть. До нас потрапив список кількох ротних командирів і членів 10 танкових екіпажів. Командує тут лейтенант Григорій Мухаматчин, ось він, капітан Марат Ризбаєв і капітан Роман Плівака. Останній позакривав свої соцмережі, але кілька його світлин ми таки знайшли. Його статус розповідає про капітана все. Ти ліба ахуєнно тупой, ліба ахуєнно умний. Я ахуєнно ахуєнний. Ну-ну. Власне, Плівако – це один великий шматок мачізму. Мне пофіг, що ви обо мне думаєте. Воротничок стоєчка, костюмчик Адідас, котлина показ. Вірогідно, це можна пояснити тим, що Плівако колись показали по телеку в парадному вбранні. Можна припустити, що це була зйомка якогось чергового пропахшого порохом концерту і треба була масовка. От людина і пишається. Ну а далі – танки, танки, танки. Так, з керівництвом швидко розібралися тепер члени екіпажів. Ну, вже в деталях. Старший сержант Андрій Кам'янчин, 27 років, Чита. Ось його сторінка. Механік-водитель в своєму ВКонтакті замість аватарки виставив рашиську ВІ. Створіння повернулося з України, зараз знімає позбавлені сенсу стріми нічних покатушок по Читі і в коментарях пише про своє перебування тут. «Я вернувся. І як там? Очко». Змістовно. З іншого боку, ця розпливчата відповідь – привід розпитати Андрія про очко особисто. Тим паче, що і контакт є. Ось він, ловіть. Загалом Кам'янчин – це стереотипний набір російського сержанта. Братішки, причому в різних конфігураціях і кількостях. Потусіть, покрутити кермо старого японського непотребу, який масово звозять в цю частину Росії доживати віку. І войнушка. Танкіст – такий танкіст.
Танкові війська на футболці, танчики на комп'ютері і герби. Більше гербів. Все в гербах. З іншого боку, як можна взагалі всерйоз щось розповідати про людину, яка фотографує і викладає в себе на сторінці кетчуп, майонез, помідор, пачку сигарети і пляху горілки? Руська сталь. І вона теж. Тойво. Танкова. Вони все ж дуже і дуже хворі люди. Матір танкіста Надєжда Камянчина в дівоцтві Пригун. 58 років, місто Вяземський. Вяземський, а варто розуміти, Андрій саме звідти родом, це чарівне нічого в 10 кілометрах від Китаю. Серйозно, тут нічого немає. Залізнодорожна станція, траса і пара магазинів. Жінка раз на рік фотографується з букетом або ж 45-річною сестрою чоловіка Світланою Кіперчук. Все, більше в житті Надєжди, як і в її рідному Вяземському, нічого не відбувається. Тож не дивно, що у вільний від нічого час Надєжда ностальгує за Леніним і лайкає антиукраїнські дописи. Дурне, що поробиш. У згаданої вище Кіперчук є донька Крістіна. Їй 24, живе і працює в Хабаровську. Раніше трудилася в банку «Восточний», тепер, судячи з тегів, у федеральній юридичній конторі «Зеніт». Крістіна дуже близька з братом-танкістом, в них чимало спільних фото. Дуркують, тусуються, випивають, жують, вона його проводжає на поїзд, вона його з поїзду і зустрічає. В неї є ще один брат, рідний, теж вояка, не виключено, що також валандається зараз десь по Україні. Такий собі сімейний підряд. В усьому іншому життя Крістіни звичайне. Робота, дім, собака, друзі, ритуальне одягання пілотки. Ну так, кожна росіянка хоча б раз у житті має на себе це натягнути і в цьому сфотографуватися. Я вже якось навіть звик. В друзях у Кам'янчина знайшовся ще один персонаж зі знайденого в Дмитрівці списку. Сержант і наводчик-оператор Ільдар Атікешев. Власне, вони в одному екіпажі і катають. 25-річний Ільдар нині свої сторінки в соцмережах сором'язливо закрив. Вірогідно, не хоче розповідати ні про звірства, ні про ганебну втечу з Київської області. Але дещо сержант закритий і потерти все ж забув. Раніше він розміщував свої фото на сайті пошуку других половинок. Ну, а якщо об'єктивно, то пошуку коханців. Тож, в нас є шанс роздивитися сержанта в повній бойовій готовності. В усіх сенсах. Ось він в образі суворого і запакованого окупанта. А ось перед нами вже герой-коханець. Цікаво, скільки йому довелося чекати, доки з казарменого туалету всі підуть, щоб зробити ось це фото. Найімовірніше, Атікешев теж вижив. Його телефон з'являється в мережі регулярно. Ну а прикрашає його профіль в Телеграмі ось таке войовниче фото. Наводчик, оператор. Коли ж ви вже повиздихаєте всі? Рустам Баймерзаєвич Кусукпаєв. Ох, вже ці ісконно русські. 30 років, командир взвода і заодно танку, сержант. Так, я не помилився. Ось цей пузатий коротун і збирач шишок – танкіст. І у танкіста якась просто нездорова тяга демонструвати світові свій міцний торс. Серйозно, десь половина світлин Кусукпаєва – то легка еротика. Він роздягається з дружиною, з друзяками, причому і у великих компаніях, і у тісніших, з дітьми і навіть сам по собі. Ну а коли Кусукпаєв не роздягається, то він п'є, їсть, курить, тримає дружину за груди, фотографує дітей або ж фотографується з дітьми в обідраних інтер'єрах. Коротше, життя танкіста вирує. Дружина Аксінія Кусукпаєва теж чита, нині Аксінія свою життєву позицію виклала прямо на аватарці. «Піддержим наших!» Ага. В катуваннях, масових вбивствах, зґвалтуваннях і мародерстві. Жінка в основному займається дітьми, їх впари аж троє. Їх з дитинства привчають до совка. В пари часом трапляється романтик з водочкою, картошечкою, пивком чи святковою аркою в якомусь болоті. Ну а решту часу Аксінія витрачає або на поїсти, або на колекціонування фотографій на фоні килимів. Цікаво, що за інформацією з російських реєстрів, Аксінія була членкиною житлово-накопичувального кооперативу «Капітель Плюс» в Чите.
КНК – це така модель купівлі житла. «Капітель Плюс» був зареєстрований в будинку номер 2 по вулиці Чайковського. Ось він на Google мапі. І думається мені, що саме тут і знаходиться квартира Кусукпаєвих. Варто було б якось з'їздити, перевірити чи що. Так, дітей у Кусукпаєвих, як я вже казав, троє. Двоє ще зовсім малі, третя старша Анна. Їй 16 і найімовірніше вона донька Аксіні від першого шлюбу. Анна – школярка і жертва веселого, а місцями і страшенно веселого дозвілля з батьками. Батько танкіста нині вже покійний, а матір – 63-річна Жан'я Кусукпаєва. Живе в Кургані, звідки, як я думаю, родом і сам Рустам. Жінка любить фотографуватися на фоні місцевих красот і живописних пейзажів, але левова частка світлин в альбомі з їжею. Їжа. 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 «Вот, рішила гульнуть в одиночестві», – пише Жан'я. І щоб підкреслити серйозність своїх намірів, робить ще окремий фотосет з пляшкою якогось пива. До Жан'ї часом приїжджають діти і онуки, дарують їй квіти, а потім всі разом фотографуються з Килимом. В мене не стало ні сил, ні нервів зберігати килимні історії по одній, тому про масштаби катастрофи будуть свідчити ось такі от цілі пласти. В абсолютно кожному альбомі кожного росіянина я бачу ці фото з килимами. Спочатку було смішно, тепер же я просто намагаюся зрозуміти прихований сенс. Ну він же має бути. Вони ж не просто так разом з побутовою технікою і одягом мародерили тут і килими. У вас є якісь ідеї щодо цього? Бо в мене всі теорії закінчилися, і я думаю, що в росіян, переважна більшість з яких невиліковно хворі Радянським Союзом головного мозку, це досі вважається символом достатку. Уютне отечество. Ще один персонаж. Сержант Віктор Курмазов, 35 років, чита. Раніше служив у вже легендарному князі Волконському, вихідці з якого це вже доведений факт, і вчиняли масові звірства в Бучі. Потім перебрався до Чити. Життя Курмазова – це мікс з беззмістовних, а часом і відверто дурних фотографій, не менш дурних розваг, застіль в приміщеннях і застіль на природі. Часом в цьому тісному графіку з'являється родина, зокрема і 33-річна дружина Надєжда Курмазова в дівоцтві Коноваленко. Пара одружилася у 2012-му, Надєжда свій дівич вечір влаштувала в стилі придорожніх повій. Я зараз не жартую. І лише цей один факт вже добряче характеризує Надєжду. Нині жінка займається донькою-школяркою. Він, наприклад, виконує разом з нею пропагандистські домашні завдання в режимі «Діди воювали». А ще створенням тортів на замовлення. Під це діло Надєжда навіть створила кілька сторінок в соцмережах. Ось Надєжда Торт Чита в Однокласниках. Ось Надєжда Тортікова у ВКонтакті. А ось Надєжда Торт в Інстаграмі. Фраза «самовивоз сосновий бор» натякає на природний ареал Курмазових. Ну а контакти перед вами. Кому тортик від Надєжди? Так, ну і чисто для протоколу. Людина, яка виховала танкіста, матір Ірина Курмазова в дівоцтві Сахарова. 58 років, живе в тій самій Чите. Працює вчителькою, вільний час проводить з подругами і в походах. Просто цікаво, чи замислюється хоч інколи вчителька Курмазова, кого вона виростила? Чи здогадується вона про те, чим саме займався її син і ще десятки тисяч таких же людиноподібних істот в Україні? Чи не стає їй винце в горлі при згадках про Бучу, Ірпінь, Чернігів чи Маріуполь? Хоча, так, про що я? Звісно, ні. Поїхали далі. З 24 лютого наша аудиторія збільшилася на понад 100 тисяч підписників і зараз маємо вже 620 тисяч. Тож, ми повертаємо рекламу. Для того, щоб підтримати українські бренди, мати можливість робити більше на інфофронті і допомагати нашим захисникам, серед яких, нагадаю, і Bigus. Рекламуємо виключно українські бренди. І зараз у нас діє знижка 50%. Якщо компанія допомагає Збройним силам або волонтерам, знижка, само собою, буде збільшена. Більше інформації можна отримати в нашому чат-боті, а лінк на нього розміщений під цим відео. Реклама можлива як в стрімах, так і в сюжетах. І так, я знаю, вам дуже подобалася реклама саме з Денисом, але команда обіцяє робити її, принаймні, не менш яскравою. Більше інформації про цифри, приклади реклами, медіакіт можна отримати, написавши нам на пошту або в чат-бот під відео.
Пара швидких персонажів. Сержант Ілля Кулєба, 29 років, Чита. Ілля захоплюється футболом, здається, навіть напівпрофесійно ним займається. При цьому чомусь вдягає на себе форму не читінських клубів і навіть не Спартака, а команд снідружественних стран. Компенсує Ілля ці непатріотичні слабкості дуже патріотичними краєвидами на фото. Дощем у близькі кожному росіянину килими в очікуванні стіни, вагоночка, вино, водка, продукти для всієї сім'ї, ЗІЛ, РЖД. Особливо радують око світлини з родиною, зокрема з 29-річною дружиною Тетяною Кулєбою в дівоцтві Кондратьєвою і донькою. Серйозно, ви просто зацініть, який красивий і сповнений фарб світ оточує родину Кулєб. Темний двір, погризані шпалери, броня, просто щось, обшарпана парковка, обідрані й помальовані двері. Дивишся і розумієш, ось де народжуються дуже чисті і дуже щирі ненависть, заздрощі і бажання знищувати все, що виглядає хоч трішечки краще за це богом забуте отечество. А, щоб не забути, ось профіль Ільї в Телеграмі. Ну так, в колекцію. В одному екіпажі з Ільєю їздить і Константин Калашніков. Він старший сержант, командир взвода і, власне, командир того ж танку. Константину 33, він родом з Братська Іркутської області, нині мешкає в Читі. Власне, нічого, що якось би вирізняло танкіста з-поміж інших в його профілях, не знайшлося, тож просто фіксуємо ідентифікованого росіянина. Сослуживці, друзі, пейнтбол, пострибати в ополонку, накатіть. Все дуже типово. У Константіна є дружина Світлана і двоє синів шкільного віку. Цікаво, що він їм розповідає на ніч про свою службу. Бонус. Пулеметчик 159. Він же Макс Молотов, він же Максим Васильєв, 23 роки, Пермь. Унікальний персонаж, на якого нам вказали глядачі. Перлина. Діамант. І зараз розумієте. Максим – геймер. Рубається в Counter-Strike і записує з цього довжелезні стріми. Під час одного з таких стрімів він вирішив розповісти про те, як воював в Україні. Воєнний щодо з України приїхав в Україні, ахуєєш. З його слів, він теж заходив з території Білорусі, рухався до Київської області. Нас, допустимо, от імені мене, мою роту, мою часть, закинули туди по тривогам, типу, ми їдемо на Україні, на воєнне. В цьому ж стрімі горе-вояка обмовився про свій інстаграм, у якому і знайшлося найцікавіше. Тож, 23-річний Васильєв вирішив поповнити ряди безславної російської армії в січні. Підписав контракт, кинув дітей і дружину, натягнув форму, сів на потяг Пермь-Челябінськ, потім на потяг Челябінськ-Чебаркуль. Тут написав пафосне «Не здавайся» і покотив на Київ. Тут він на радість матері щовкнувся з братішкою в гумових чоботях на фоні бронечогось. А далі? Далі щось пішло не так. В Максима прилетіло. Осколок. Не дуже влучно, бо, як пише сам Максим, не вистачило сантиметра до сонної артерії. Але і цього вистачило, щоб Максима повезли у військовий госпіталь у Подольську. Тут чувак написав пару дуже чуттєвих дописів. «Я сильно сломлен психологічно». Далі його прооперували, розрізали за шию і відправили назад, додому, в нікчемне і позбавлене будь-якого сенсу життя. Втім, схоже, за війну і поранення йому государство таки відсипало якихось грошей, бо одразу після повернення чувак купив хоч і стареньку, але Мазду, кількість фото якої в його профілях вже перевищило кількість фото з дружиною, вистачило і на якісь дуже дорогі причандалі для комп'ютера. Ну, бо весь сенс життя Максима – геймерство. Дудлити якесь піво – грати. Жерти, грати, грати, грати. А, ну ще часом зустрітися з друзям і познімати ось таку дурню для тіктоку. І пофотографуватися в різних точках in the middle of fucking nowhere в формі російської збірної. Яка збірна, такі й фанати. Все, ось воно, життя Максима. Дружина дурника, 22-річна Єлизавета Васильєва в дівоцтві Аківаєва. Родом з, прости господи, Лисьви, зараз живе в Пермі. Живе Єлизавета, схоже, виключно своїм Максимом. Присвячує йому щемливі дописи і дбайливо масажує втомлені багатогодинними іграми плечі. В пари двоє дітей, але є думка, що нічому хорошому діти в цій родині не навчаться.
Матір Максима Ольга Давлетшина, родом з Губахи. Її галерея забита однотипними фотографіями, де Ольга демонструє в основному себе. Себе посеред якоїсь вбитої квартири, знову, знову і знову. Таких тут сотні. Себе з алкоголем. О, робоче, скучаю по своїй роботі. Ні, це не те, що ви подумали зараз. Ольга працює на тролейбусній лінії і не вміє писати. Уймітісь! Цю тотальну безграмотність ми зустрічаємо в кожному другому профілі, який передивляємося. І це викликає вже не подив, а купу питань до великого і могучого, який путінці так войовниче беруться захищати в усіх частинках світу. Уймітісь! Росіяни, ви там хоча б в себе для початку вивчіть свій язик. Цікаво також, що за словами Максима, під час перебування в госпіталі в нього діагностували ще й рак шлунку. Тож тепер в профілі з'явилися фото з хіміотерапією, а в стрімах пулеметчик почав збирати гроші на лікування. Я, мабуть, утримаюся від будь-яких додаткових коментарів. На сьогодні це все. Вкотре хочу сказати велике спасибі тим нашим глядачам, які активно долучаються до пошуку ідентифікації окупантів, надсилають матеріали та й просто поширюють наші відео. Дякую. Ще хочу нагадати, що нещодавно ми запустили функцію спонсорства прямо на нашому Ютубі, тож тепер підтримати нас ще простіше. Ми ці гроші не витрачаємо на себе, не проїдаємо, вони в основному йдуть підрозділу Бігуса, який нині захищає країну. Денис періодично пише короткі звіти на своєму Фейсбуці, тож якщо цікаво, то більше інформації там. Цього тижня в нас вийде чимало крутих репортажів, інтерв'ю і блогів, тож залишайтеся з нами і все буде Україна!